Кінець епохи Брекзит. Велика Британія за годину до Нового року остаточно вийшла зі складу Євросоюзу. Україна була членом об'єднання майже півстоліття. Офіційно Велика Британія залишила ЄС ще 31 січня 2020 року, та для остаточного розірвання домовленостей знадобився ще рік, протягом якого лідери мали погодити нові умови відносин. І лише тиждень тому їм вдалося це зробити. 24 грудня сторони уклали торговельну угоду, поставивши крапку у суперечливих питаннях.